Дуже дякую, що запросили мене на Львів Social Media Camp. Я завжди кажу своїм партнерам, клієнтам, учням, що це одна з найбільш улюблених конференцій з Social Media Marketing в Україні. І дуже рада, що так багато людей прийшло послухати мою доповідь про стратегію. Я розумію, чому. Тому що це дуже актуальне питання, але мало хто про нього говорить. Я щиро бажаю організаторам провести ще дуже багато таких корисних конференцій. І, звичайно, я бажаю слухачам ефективності, лояльності, успіхів та нових клієнтів. Дякую.